бери мікрофон з нами. Шкода дітей, шкода неньки, кров вся проливає, а на небі зірки ангелі літають, а на землі від гарматів гори ся здригають. І всі разом. А на землі від гарматів гори ся здригають. Не лише від гарматів, а лише й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну. І разом. Бо вороги хочуть взяти від нас Україну. А на небі зірки сонечком сіяють, а на землі з наших братів кров вся проливає. І всі разом. А на землі з наших братів кров вся проливає. Ти пречиста діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. І всі разом. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба. А зараз всі разом співаємо. І та дай же нам ту свободу, якої нам треба. І зараз одні ви. Так і же нам ту свободу, якої нам треба. Слава Україні! Давай ще. Нагадую, що цю пісню склали українські повстанці в часи Другої світової війни в Карпатському краї, якісь з Криївок. Я хочу сказати, що дуже багато подібних пісень тоді складалося. Я знаю, що зараз дуже, в часи революції, в часи Помаранчевої революції, і зараз дуже багато гарних пісень, віршів складається, і вони звучать з цієї сцени. І я вчора був дуже втішений, коли почув Зеник, такий відомий артист, мабуть, зі Львова, так? Я був вражений, це неймовірна поезія, неймовірна зістрія. Слава вам, слава таким людям, слава всім митцям, які підтримують революцію, які з нами тут, на передовій, в перших лавах. І так тримати, і перемога буде за нами. І хочу сказати таке гасло, що хто, як не ми, і коли, як не зараз. Давайте! Хто, як не ми, і коли, як не зараз. Хто, як не ми, і коли, як не зараз. І ще раз! Хто, як не ми, і коли, як не зараз. Слава Україні! Слава!